Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про цифри. Готові? Отже, розпочинаємо. Увага на дошку. Хто знає, як називається ця цифра? Послухайте віршик. Подивіться, ось вона, цифра 1 чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Отже, це цифра 1. Давайте ми з вами повторимо це слово. 1. А тепер, будь ласка, плесніть 1 раз. Молодці! Подивіться, а хто впізнав наступну нашу цифру? Слухайте віршик. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Отже, яка це цифра? Правильно, 2. Повторимо разом. 2. А тепер давайте плеснемо стільки ж разів. 1, 2. Молодці. Діти, а хто впізнав ось цю цифру? Послухайте віршик. Раз гачок і 2 гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Малята, це цифра 3. Давайте разом повторимо. 3. А тепер плеснемо 3 рази. 1, 2, 3. А тепер, дітки, давайте назвемо всі цифри по порядку. Разом зі мною. 1, 2, 3. Тепер давайте в зворотньому назвемо порядку. 3, 2, 1. А скажіть, будь ласка, як називається ця цифра? Правильно, 2. А ця? Молодці, 1. А ця? 3. Молодці, ви дуже гарно засвоїли назви цифр.